їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко. Коли ці кадри побачать викладачі військових вузів, вони скажуть – це постановочне відео. Знадобиться чимало часу і зусиль, аби довести – це реальний бій. Реальний доказ чергового злочину російських виродків. Селище Широке, не 2017 рік. Проросійські найманці вже вкотре порушують режим тиші. Наші зенітки відповідають. Опинитися в самій гущі подій – справжня вдача для кореспондента, тим більше військового. Зараз ви можете чути, так би мовити, відповідь від окупантів по морпіхам. Але б'ють вони неприцільно, тому чекайте на продовження. Тоді ці кадри спіймав об'єктив камери воєнпора Олексія Чубашева. Ну, завжди було мало простої якоїсь інформашки або звичайного репортажу. І вийшло так, що ми були на позиції, почали крити морпіхів з моря. І він каже: "Мала, я їду з пацанами на машину. Давай, засікай, 20 хвилин, я зараз там тра-та-та нароблю і швиденько назад". Те, що він зняв за ті 20 хвилин, зібрало сотні тисяч переглядів в інтернеті. А колеги засумнівалися, чи це не журналістська вигадка заради яскравої картинки. Професори військової журналістики сказали, що ми зняли постановку. Ми з ним, я пам'ятаю, так як ми до 5 ранку монтували цей сюжет, і потім до 5 ранку ми складалися всі дописи, презентації з ісходниками. І коли дуже багато професорів погодилися з тим, що це правда, Льоша сказав «так». І для нього так завжди було важливо. Він завжди відповідав за ті слова, які він казав. Тому що це була його гідність, яку він мав, яку він завжди відстоював. Цього усміхненого хлопця у камуфляжі добре знають тисячі бійців, що прийшли служити останніми роками. Олексій Чубашев – їхній наставник, кумир. Перш ніж стати у стрій, вони переглядали в інтернеті його військове реаліті-шоу «Recruit.ua». Я не хочу стати десантником, я хочу показати, як стають десантниками. Чим займається український десантник в 4-й ранку? Правильно, отримує зброю. Журналіст у кадрі зазвичай розповідає про те, що відбувається довкола. Його робота – спілкування з очевидцями події, експертами. Стати не просто свідком, а безпосереднім учасником дійства – це вищий пілотаж. Про таке говорять, він вийшов за рамки професії. Як прості хлопці стають військовими, Олексій показував на своєму прикладі. Редакційний офіс він змінив на казарму. Виснажливі кроси. 5 ми, звісно, ще не пробігли. Думаю, ми ще й 3 не пробігли. Нічні шикування. Ми поспали десь близько 2 годин, знову злазимо рюкзаки, мабуть, зараз буде марш. Та фізичні вправи на межі можливостей. Тепер полежим здесь. Рекрут-телевізійник на рівні з новобранцями побував у шкурі спецпризначенця, десантника, морпіха, снайпера. Я не знаю, як хто, але я лично дуже очкую. Офігенчик! Тупо лучша робота в мірі. Кольцо на місці! Вам видно купол? Знімальний процес 24/7. При цьому жодних поблажок від командира. Всі там відвіджимались, відстрибали. Наприклад, ми там не встигли зробити, або хтось якийсь ще хоче кадр зробити, то він навіть більше робив, ніж вони. Це було для того, щоб проникнутися цим духом кожного із роду військ. 4 сезону проєкту «Рекрут» зробили Олексія Чубашева у буквальному сенсі універсальним солдатом. Снайпер – це ж вища категорія розвідника. Бачу їх просто прекрасно. Бам-бам! І Україна продовжує залишатися незалежною. 24 лютого все пішло не за сценарієм. На Україну посунула російська орда. Олексій, не вагаючись, поїхав туди, де було найгарячіше. Цього разу вже не з камерою, а з гвинтівкою. Це спецпризначенці, ССО,
8-й полк, і вони прийняли його. І вже, напевно, 25 лютого Льоша був з ними. Спецназ – це така, як маленька родина, і до неї треба ще заслужити приєднатися. Тобто там всі свої, всі один одного знають. Це як великий механізм, в якому кожен виконує свою роль. І Льошу прийняли, і це напевно, про щось свідчить. Житомирська траса у перші дні повномасштабного вторгнення Росії стала дорогою життя. Тут тягнулися кілометрові черги автомобілів. Кияни тікали від вибухів. Але зовсім скоро російські танки перетворили її на дорогу смерті. Вони не обирали, куди стріляти. Орків не зупиняли ані червоні хрести, ані слово «діти» на машинах. Ось тут наші спецпризначенці назавжди зупинили один із ворожих танків. Вони зненацька вискочили з-за огорожі та підбили машину з літерою «В» на броні. А наш герой з мосту знищив її екіпаж зі снайперської гвинтівки. Льоша з Ромою познайомилися під час зйомки проєкту «Рекрут» про снайперів. Це було в Десні. Вони там разом, Рома проходив курс снайперів, Льоша там так само проходив, але висвітлював всю цю діяльність. Вони познайомилися, жили разом в одній казармі. Вони разом знищили той ворожий танк. Так відточували навички, отримані під час зйомок «Рекрута». Мотижин, Макарів, Копилів. Спецпризначенці гнали ворога подалі з Київщини. Олексій тепер був військовим, справжнім захисником. Але журналістів колишніх не буває. Навіть під пулями він встигав записувати короткі відео. Ось він оглядає ворожі трофеї. Вже така якась дурістика, планшет і планшетка кожна. Враження, наче тіпи не можуть оприділитися, що вони хочуть від життя. Початок квітня. Ворог відступив з Київщини. Передислокація. Загроза потужного наступу на сході та півдні України. І наш герой там, де він має бути. Олексія знову рушає у саме пекло. Воюватиме пліч-о-пліч із бійцями з усього світу. Його призначили командиром підрозділу Міжнародного легіону. Це дуже круті хлопці. І більшість з них ветерани бойових дій, мають бойові виїзди там, в Ірак, Афганістан. Є люди там, в його підрозділі, які мали там 7-8 років бойових дій на Ближньому Сході. І ясно, що там були члени команди, які мали більше бойового досвіду, ніж він. Але навіть при таких обставинах він зміг себе показати як дуже ефективний командир і також друг для цих хлопців. Вони дуже здружилися всі там. Давид познайомився з Олексієм завдяки проєкту «Рекрут UA». Як волонтер став допомагати його підрозділу. Як така база ходяча була, він знав основи снайпінгу, ДШВ, він проходив підготовку для ССО. Тобто офіційно він не був в жодній з цих структур, але оці знання, які ці підрозділи мали, він собі їх теж ніс. Дійсно, Льоша був дуже професійним, він знав дуже багато чого. Я постійно, коли був біля нього, був як губка. Все, що він казав, я завжди записував, запам'ятовував, бо завжди його поради були дуже корисні. Ці кадри з бодікамери одного з легіонерів. Початок червня. Бійці беруть штурмом будівлю у Сєвєродонецьку. Противник поливає наших захисників шквальним вогнем. Пацани, спускайтесь! Ми не можемо спуститися, нас валяю! Олексій Чубашев приймає рішення залишитися в будівлі та прикрити своїх. Відстрілюється, аби група могла вийти. Є контакт? Іди просто. Це голос Олексія. За кілька хвилин його життя обірве ворожий снаряд. Льоша дуже мріяв про те, щоб цей мерч, рекрут, щоб він став відомим. У цій книзі спогади про воєнкора, командира, друга Олексія Чубашева. Десятки коротких дописів на пам'ять його дружині, доньці та новонародженому сину. Хлопчик з'явився на світ у березні, коли батько саме був на фронті. Маленького Олексій побачив єдиний раз у житті. Сину було 2 тижні, здається, коло того. Приїхав, він побачив нас. І, все це
Він дуже мріяв про сина, і це дуже так боляче, що він пішов. Ну, але я знаю точно, що він по-іншому не міг вчинити. Таке його було життя. Тобто він розумів свою відповідальність, він розумів, що він може зробити якийсь вклад. Що вас може вивести із себе? Коли ображають дітей, коли відбувається щось нечесне, і коли нечесно ставляться до моєї країни. На сайті президента України друзі зареєстрували петицію про присвоєння Олексію Чубашеву звання Героя України посмертно. Це теж приклад, звісно. І для людей, які, по суті, опинилися там в ССО, в ДШВ, стали снайперами, чи в морську піхоту пішли, тому що саме от колись вони побачили якусь серію рекрут, а потім передивились весь сезон і вирішили, о, я хочу спробувати. Тому частина людей, які зараз воюють, це завдяки цьому проєкту, завдяки Олексію. Він зміг показати цих військових з такого боку, щоб хлопцям захотілося бути схожими на них. Тобто він показав їх як справжніх рейнджерів, таких голівудських відчайдух. Дуже багато хлопців писали йому в особисті повідомлення про те, що дякую тобі за те, що ти відкрив для мене цей військовий світ, де я знайшов себе. Це була його місія, я думаю, і він з нею дуже добре впорався. За давньою військовою традицією, друзі Олексія Чубашева пишуть прізвище на снаряді, аби відправити це вибухове послання у пам'ять про героя, за якого хочуть помститися, рашистській нечисті, яка ці слова прочитати вже не зможе.